У Запоріжжі рятувальники приймають гуманітарний вантаж з-за кордону. У коробках 3 тисячі респіраторів для роботи у зоні радіаційного забруднення. Це маска, ну, я не скажу типу, десь під тип лепесток, і до нього йде зйомні фільтри. Зйомні фільтри типу P3. Це пилозловлювачі, іде виброс радіації, це пильне забруднення. Передали нам ці всі такі цікаві штукенції. Джері Хечкел, це керівник компанії. Подяка працівникам посольства України у Чеській Республіці, очолюваному Віталію Усату. Люди, навіть знаходячись подалеку від України, думають про Україну, а саме навіть про наше місто Запоріжжя, вони вихідці звідси. І повністю пропотири і спонсували ці маски, які ми доправили сюди. Рятувальники вже навчені працювати у такому захисті. Кожен респіратор розрахований на 5 годин. Потім необхідно замінити фільтр. Це кожен у нас рятувальник проходить спеціальну підготовку, де навчається. Вони знають, як знімати правильно, як її обслуговувати. Цей гуманітарний вантаж внесок у підготовку регіону до ліквідації наслідків від можливого теракту на Запорізькій АЕС. Якщо буде така аварія, то це державного рівня аварія і понадобиться дуже багато захисту для рятувальників. Тим часом представники РФ і на станції намагаються перевести четвертий енергоблок в стан гарячого зупину реактора, але їм це не вдається. Враховуючи, що завезений персонал Росатома не має відповідної підготовки та кваліфікації, окупаційна адміністрація намагається змусити український персонал ЗАЕС здійснити переведення енергоблоку номер 4 в стан гарячий зупин. Однак наразі безуспішно. В умовах втрати основного джерела водопостачання для систем, важливих для безпеки та необхідності мінімізації водоспоживання на ВП ЗАЕС, такі наміри є безглуздими та є нічим іншим, як цинічним шантажем. За словами керівника Енергоатому Петра Котіна, ситуація на станції контрольована. Сергій Вендін, Олександр Сайчо, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.